передаємо чергову автівку для Збройних сил України. Це спільна наша передача Смілянської міської ради, нашого партнера в особі Олега Кушніра. Це консалт, це значить спільна куплена авто. Це вже друга автівка, яку ми передаємо спільно з Смілянською міською радою і агентством «Консалт» для потреб наших сил оборони. Сподіваюся, що вона це принесе максимальну користь для наших захисників. І хотів би побажати захисникам здоров'я, в першу чергу, і щоб швидше прийшов мир в зв'язку з нашою перемогою. Завдячуючи передачі цього автомобіля, ми змогли вже створити ще одну мобільну групу, яка вже здійснює заходи по протидії нападу повітряного противника і виконує свої бойові задачі.